about us. Дизайнер лежать з нами не приїхав. Він участвував в Ukraine Web Challenge і, до речі, приїхав. Значить, Google, не знаю, який там термін, але там раз в півроку чи раз в рік проводить такий івент, наприклад, як Android Developer Challenge чи там Google App Developer Challenge. Тобто, в чому це заключається? Ви можете, вам дається якесь завдання, і ви повинні його зробити. Наприклад, цьогорічний Google App Developer Challenge 2012 року, суть була в чому? Вся ніби наша планета ніби поділилася на деякі регіони, поділилася на, ну, тобто, треба було задевелопити аплікацію в певному напрямку, наприклад, яка стосувалася там бізнесу, ігор, чи соціально, чи щось типу того. І обов'язковою умовою було використання Google API. В більшості це був Google Drive. Тобто, ну, там плюс ще деякі нюанси, але які не дуже сильно впливали. Ну і це відбувалося літом. Ну і Богдан запропонував мені взяти участь. Я якраз через 2 тижні мав відпустку, і це на морі віддихати. Ну, і, але ми все-таки вирішили. Я ще там на морі взяв собою ноутбук, чи сидів і написав. Спочатку треба було прийти в фінал. Дизайнер тоді ще з нами не був підключений. Ми двоє десь за 15 днів вже у нас була якась ідея, був якийсь UI, вже деякі наробки були. Суть нашої аплікації в чому була? Це використання Android, використання Google Drive API, використання Google Maps, використання Gmail аккаунта. Слухай, пропозиція. Давай, ти не хочеш розповісти, може, разом з Богданом, більш детально про проєкт в потоці, а зараз зосередитись на самому, як проходив конкурс. Тобто в тебе можливість ще більш широко розповісти про проєкт в другому потоці, як ви знаєте? Окей. А тепер чисто віктовське, як це було? Що ви знаєте почати? Як все було, ми так от, скажімо, правда, як я б зробив аплікацію, відправили її без ніякої надії, що ми пройдемо. Так, що ми знайдемо. І тут якимось чудом ми прийшли, значить, в півфінал. Вау! Півфінал глобального конкурсу Google на весь світ. Не знаю, як це сталося, не так, як ми прийшли. Переможці, ну, типу, що ми виграли, це Chromebook кожен, і оскільки ми були учасниками, типу, як наша команда складалася повністю зі студентів, це ще плюс $1000. Якби наша команда ще складалася повністю з дівчат, це було ще $1000. Я тоді якраз постарився. Тобто, що у навчальничі, от, ви можете замістити, Водан тобі дрожче і волосся. Те, що казав, про зміну статі. Можна запитати? Що робила ваша програма? Ну, це те, що в другому потоці. Хоч пару слов. Поділ пару слов. Соціальна мережа. Там прикольна. Така сконцентрована мережа. Що таке дідл? Цим словом можете на ньому зосередитись, а відповідь більш повно отримайте другому. Назва аплікація була дідл. Там дубль точка. Дідл — це вчинок. Тобто, це ніби поєднання двох слів дідліс. Список вчинку, так. Ну, потім Google дав, по-моєму, місяць нам на те, щоб ми доробили аплікацію. І серед тих всіх півфіналістів вибиралася вже аплікація, яка повністю перемогла. Ну, але от, іменно, щоб повністю перемогти, до речі, приз був $20,000, то ми дуже багато сил на це витратили. Але, на жаль, кожен з нас працює, там це все робили вчора.
ми зробили мінімум того, що ми запланували, і, на жаль, не перемогли. Але, ну, якщо чесно, то прийти в фінал, в півфінал було не так важко через те, що було поділено на 6 категорій взагалі в світі, там Азія, Європа, там північна Південна Америка. Плюс в кожній країні ще було по три категорії. Ті, що я казав, ігри, там бізнес і соціальні. Там ще представники. Ну, детальніше конкретно про проект ми розробляли і чим це закінчилося для кожного з нас. Це вже в другій частині розказу. Кевін Нельсон. Це два засновники Google Developers, взагалі світового вони Mountain View, двоє просто заснували це все діло. І чим це закінчилось для мене, зараз Кевін Нельсон має свій стартап в соціальну мережу. І я зараз не працюю над новою системою мережі, про яку я так само скажу. Чудово. Передавай привіт, ми це вже набираємо. Райпер разом з Кевіном Нілсоном справді організували за однією версією перший, за другою версією другий в світі GTAC, а тепер GDG, Кремні Силіконової долини. І ВЕП зараз курує GDG всього світу, глобальний координатор. Вчора під час нашого саміту був хенгаут з Веном і він передав нам новини щодо нових рішень Google щодо GDG. Співпрацюючи з нами в GDG, ви про них дізнаєтесь. Але для чого ці зустрічі? Наприклад, конкурс Google Apps Developer Challenge. Чи наступні хлопчики і дівчатка, які зараз вам про себе розкажуть. Я б, наприклад, якби жив в Америці, я і перший, і другий раз голосував би за Обаму. Тому що мені багато чого в ньому подобається.